сьогодні загоні приймає участь в загальній кількості? Добрий день, доповідає військовий комісар полковник Нечипорук. Сьогодні залучено, крім того, що було сказано, сьогодні залучено представники районів загону територіальної оборони, заступники начальників військових комісаріатів з оперативного командування «Захід» від 8 оперативних областей, загалом 160 чоловік. Всі вони присутні на тих місцях, висловлюють наш досвід і, враховуючи наші обставини, вивчають його в подальшому для застосування на місцях. Які сьогодні завдання будуть виконуватися? Завдання виконуються сьогодні стосовно проведення заходів з територіальної оборони, стосовно виконання вправ навчальних стріль, стосовно виконання завдань по розмінуванню та медичних вправ. У чому особливості, можливо, сьогоднішніх? Це сьогоднішні завдання, можливості їх полягають в тому, що це третій день занять, і третій день сьогодні всі люди знаходяться тут. Якраз погода сьогодні відповідна, люди можуть подивитися реально, як проводяться і організовуються дані завдання. Дуже дякую.